До України їде спецпредставник США Курт Волкер. Про свій візит до Києва цього тижня посадовець написав у Твіттері. У повідомленні Волкер також привітав українців із упевненим голосуванням за реформи. Востаннє спецпредставник був в Україні у лютому на міжнародному форумі у Києві. Тоді він запевнив, що Сполучені Штати підтримуватимуть Україну незалежно від результатів виборів.